Так, питання з серії БУ будматеріалів та їх альтернативи. Недавно запитали мене, чим відрізняється упаковочний картон картонні коробки від будівельного? Чи можна його використовувати як заміну будкартону? Ну, звісно, можна. Немає різниці. Просто будівельний картон він робиться з макулатури і в рулонах продається. Тобто з ним зручніше працювати. Ви розмотали, скільки вам треба, його використали як вітробар'єр чи підкладку під щось там. І все, з ним просто простіше працювати. В будівництві ціна дуже сильно. Господи, от хлопці, от знаю, як українською, але коли на вебінарі на язикі. Завісить, як українською, блін, з голови вискочило. Дуже сильно. В общем, ціна складається з двох параметрів: трудоємкість і ціна матеріалу. І виходить так, що якщо ви використовуєте БУ картонні коробки, у вас буде вища трудоємкість. Тобто робітнику, будівельник, він повинен заробляти от в цьому році 1,5-2,5 тисячі гривень на день. Якщо він цього не буде заробляти, він працювати не буде. А так йому пофігу, що він робить, з чим він працює. Він може і картонки, і коробки вам вкладати БУ, і використовувати будівельний картон, котрий ви придбали в рулоні. Але з рулону він цю роботу зробить в два рази швидше, наприклад. Тобто замовнику все ж таки вигідніше купити в рулоні цей картон, ніж попросити довбатися будівельника з цими коробками. А якщо б будівельник не заробив гроші, то ви можете завтра приїхати, картонні коробки отут валяються, і будівельника нема, бо він зібрав речі, деякий ваш інструмент, дві машини матеріалу і зник. Тому тут ну, треба враховувати те, що БУ матеріали можуть підвищити трудоємкість виконання робіт.